Розведення військ зірвано. Бойовики не підтвердили готовність. Що далі? Надзвичайний стан оголошено на Львівщині. Що загрожує 60 тисячам людей? І сквер Героїв Небесної Сотні у Києві може зникнути. Чи зважиться суд на демонтаж пам'ятки? Головні події дня, що минає, оглядаємо у випуску новин у студії Олексій Фадєєв. Вітаю! Отже, бойовики зірвали розведення сил в районі Богданівки та Петрівського. Про це повідомили у штабі операції об'єднаних сил. Сьогодні о півдні українська сторона була готова розпочати розведення сил та засобів на кілометр від лінії розмежування. Але бойовики свою готовність не підтвердили. Процес має бути дзеркальним. За інформацією ОБСЄ, друга спроба розвести війська має початися завтра о 12-й. Нагадаю, що початково розведення військ на цій ділянці планувалося на 4 листопада. Однак через численні ворожі атаки українська сторона відтермінувала процес. Адже необхідною умовою розведення сил є дотримання семиденного режиму тиші. 2 листопада розведення відбулося поблизу Золотого на Луганщині. Відстань між позиціями Збройних сил України та російськими бандформуваннями збільшилася до 2 кілометрів. Один український військовий сьогодні зазнав поранення внаслідок ворожого обстрілу на Донбасі. І загалом від початку доби бойовики двічі відкривали вогонь по наших позиціях на Луганському напрямі. Зокрема, били по захисниках Луганського та Зайцевого. Ворог гатив із автоматичних, станкових та ручних протитанкових гранатометів та зі стрілецької зброї. Минулої доби на Донбасі наші військові зафіксували 20 обстрілів з боку бойовиків, зокрема, із заборонених Мінськом мінометів. Один військовий загинув, ще четверо поранені. Саміт у нормандському форматі відбудеться за кілька тижнів. Про це заявив німецький міністр закордонних справ Хайко Маас. За його словами, Берлін працює над підготовкою цієї зустрічі. Дипломат зазначив, нині втілюються домовленості, досягнуті в рамках мінського процесу, і Німеччина прагне зберегти прогресивну динаміку. Хоча деякі важливі передумови для зустрічі досі не виконані. Суд ООН підтримав Україну у справі проти Росії. Міжнародна Феміда у Гаазі визнала прийнятною скаргу Києва щодо порушення Кремлем конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму, а також конвенції про ліквідацію всіх форм расової дискримінації. Рішення не по суті скарги, а попереднє щодо юрисдикції, тобто про можливість застосування норм конвенції стосовно подій на Донбасі та в Криму. Київ ініціював позов проти Москви 2017 року. Серед звинувачень – надання зброї бойовикам на Сході, збиття літака МН-17, обстріли житлових районів Маріуполя та Краматорська, знищення пасажирського автобуса під Волновахою, дискримінація української та кримсько-татарської громад в анексованому Криму. Польський антимонопольний регулятор наклав рекордний штраф на партнера «Газпрому» по будівництву «Північного потоку-2». Компанія «Engie Energy» має сплатити 40 мільйонів євро за відмову співпрацювати зі слідством у справі про порушення конкурентного законодавства під час спорудження другої нитки Nord Stream. Ну, а тим часом німецький Бундестаг узявся до розгляду поправок до енергетичного законодавства країни, що дозволять Росії завершити будівництво газогону. Йдеться про урядовий законопроект, покликаний вивести «Північний потік» із-під дії нової редакції третього енергопакету ЄС. Україна вже звернулася до німецького керівництва з проханням врахувати її інтереси у питанні запуску другої нитки «Північного потоку». Рахункова палата Сполучених Штатів розпочала перевірку законності призупинення Трампом допомоги для України. Про це повідомляє американське видання «Політико». У ході перевірки мають з'ясувати, чи порушив американський президент закон про асигнування, не повідомивши Конгресові про припинення військової підтримки Києва. Представники Демократичної партії вважають, що Дональд Трамп пов'язував виділення коштів із розслідуванням діяльності сина колишнього віце-президента США Джозефа Байдена Хантера в Україні. Глава Білого Дому пояснював відкладення допомоги недостатньою боротьбою української влади з корупцією. Не допустити припинення розслідування справ Майдану. З таким закликом під стіни Офісу Президента сьогодні прийшли кілька десятків людей. Це родичі Героїв Небесної Сотні, постраждалі, учасники Революції Гідності. Адвокати родин загиблих передали свої вимоги президентові Володимирові Зеленському. У зверненні йдеться про необхідність створення у Державному бюро розслідувань підрозділу, який розслідуватиме тільки справи Майдану.
Учасники акції занепокоєні тим, що п'ятирічне розслідування може виявитися даремним. Адже сьогодні, після того, як Генеральна прокуратура позбулася повноважень вести досудове слідство, слідчі не знають, кому передати 5000 томів справ. Вочевидь, тепер естафету мають прийняти слідчі ДБР. Утім, для створення у структурі бюро окремого управління потрібні законодавчі зміни. Ці справи будуть просто лежати, тому що в ДБР зараз дуже багато справ. І от уявіть, що зараз приходить 5000 томів, не створено дійсно спеціально якогось там департаменту або відділу, які би зібралися там фахівці, які би розбиралися в цих справах. І знову ж таки, маса справ, вони ж мають свої справи. І незрозуміло, воно просто зависне в воздухі, і ми не зможемо отримувати швидких результатів, і просто в кінці кінців вони так будуть похоронені, ці справи. Можна було в турборежимі, так? Там внести один абзац в закон про ДБР, прийняти зміни і почати формувати підрозділ зі слідчих там, і департамент прокурорів тут. Існує ця проблема, її потрібно вирішити. А, це внесення змін в закони, тобто ініціювання змін в закони. Б, це знову ж таки переведення наших слідчих в прокурори. Якщо в них закінчується повноваження як слідчих, перевести їх в прокурори, створивши відповідний департамент. Ну а тим часом у столиці під загрозою опинився сквер Небесної Сотні. Півтора року тому невелику ділянку землі в центрі повернули у власність держави. Втім, тепер колишній власник знову позвався до суду з метою повернути собі землю. У справі розбиралася Катерина Сривкова. Нині сквер Небесної Сотні має ось такий вигляд. За часів головування Леоніда Черновецького цю ділянку продали у приватну власність. Тут хотіли звести елітний офісний центр. Цей клаптик землі обгородили парканом і залишили стояти на 7 років. Під час Революції Гідності паркан довкола цього скверу розібрали, щоб звести барикади. Саме тоді з'ясувалося, що тут був суцільний смітник. Нині огорожі тут вже немає, втім сміття так і лишилося. Будівельне та побутове сміття, старі меблі і техніку – все це активісти вивозили тоннами. Втім, без щоденного догляду сквер занепадає. Люди намагалися самотужки підтримувати пам'ятне місце, висадили дерева та побудували дитячий майданчик. А тим часом тривала боротьба у судах. Ми виграли в усіх судах, на всіх рівнях, і Верховний суд України також зафіксував, що ця земельна ділянка була передана з великими порушеннями у власність, і потрібно повернути її у власність держави. Дорожки є. Щоб можна було кожному об'єкту подійти. Ну і на заднім дворі тепліці я придумав фонтан. Волонтери вже взялися розробляти план реконструкції, долучили і школярів. Вони мають свіжі ідеї, до яких би дорослі навіть не додумалися б ніколи. Ми кожен день туди приходимо і роздивляємося, і міряємо всі речі. Ми хочемо додати ще сцену двохповерхову, ми хочемо додати тиху зону та театр. Та замість втілювати ідеї в життя, активісти знову йдуть до суду. Повернути парк у власність держави Верховний суд постановив ще півтора року тому. За цей час ділянці так і не надали офіційного статусу скверу, тож колишній власник вирішив не втрачати можливості. Власник землі побачив, що земля нікому, окрім простих людей, не потрібна, і вирішив знову подати до суду. Нібито неправильно була проведена експертиза щодо встановлення статусу цієї ділянки як особливо цінної ділянки історичної. Поспілкуватися з представниками колишнього власника нам не вдалося. Офіс його фірми у Лондоні. На засідання представники позивача взагалі не з'явилися. Тож суд укотре ухвалив рішення на користь скверу. Хто ухвалив? Заяву залишити без розгляду. Це означає, що а, сквер залишається в державній власності, б, ще раз сподіваюся, що місто протягом 1,5-2 місяці надасть остаточно статус скверу. Жодних дій по відношенню до забудови, будь-якої забудови скверу місто не допустить. Активісти сподіваються, що колишній власник не стане знову оскаржувати рішення суду, і всі охочі зможуть якнайшвидше облаштувати сквер і перетворити його на затишне місце відпочинку киян. Катерина Сривкова, Олексій Шматов, Василь Синіцин, Денис Швець. Новини телеканал Інтер. Продовжуємо випуск. Регіональний надзвичайний стан оголосили на Львівщині. Усе через зрив опалювального сезону, який так і не розпочався у двох містах – Новояворівську та Новому Роздолі. Чого тепер чекати 60 тисячам жителів двох міст і коли тепло з'явиться в їхніх домівках, дізнавалася Христина Гашенко. Львівська обласна держадміністрація після засідання техногенно-екологічної комісії зачитують рішення.
визнати ситуацію зі зриву початку опалювального сезону у містах Новояворівську та Новому Роздолі як надзвичайну ситуацію техногенного характеру відповідного рівня. Окрім того, чиновники вирішили звернутися до агентства з розшуку та менеджменту активів, більше відоме як АРМА, щоб там змінили компанію управителя для ТЕЦ Новояворівська та Нового Роздолу. Теперішнього управителя АРМА призначила торік після того, як через розслідування НАБУ майно обох виробничих установ арештували. Проте управитель не зміг розрахуватися з працівниками і зарплатні. Заборгованість тягнеться ще від літа. Частина робітників звільнилася, частина відмовляється працювати задарма. Чому раніше не змінили управителя в АРМІ, пояснюють просто. Управитель обіцяв вчасно розпочати опалювальний сезон. Компанія-управитель ТЕЦ та АРМА винуватці зриву опалювального сезону у двох містах Львівщини, вважають обласні посадовці. Утім, штрафи за невчасну подачу тепла в українському законодавстві не прописані. Я думаю, що знову ж таки це буде дана оцінка цим діям із боку юристів Кабінету міністрів України. І відповідно, якщо є така можливість законодавча, вона буде скористатися. Я думаю, що винні будуть притягнуті. Гроші, щоб виплатити заборгову зарплату працівникам обох ТЕЦ на рахунках Новояворівська та Нового Роздолу є. Понад 4 мільйони виділили з обласного резервного фонду. Ще 2 – із районного і міського бюджетів Новояворівська. Також 1 мільйон гривень дали депутати Нового Роздолу. Ми з своєї сторони зараз готові, маємо фінансовий ресурс в себе, щоб перерахувати кошти для того, щоб можна було виплатити заборгованість по заробітній платі. І наші працівники на ТЕЦ готові приступити до роботи. Час призначення нового управителя ще не визначили. Тим часом у садках Нового Роздолу через холод у приміщеннях почали об'єднувати вікові групи. Щоб малеча не змерзала, приміщення нагрівають електрообігрівачами. Коли працівники ТЕЦ отримають зароблене, а жителі міст матимуть тепло, досі невідомо. Христина Шенко, Юрій Голубінка, новини, телеканал «Інтер», Львів. Ну, а наступна історія просто в дусі Еміра Кустурі. Це романтика і кримінал. У Рівному чоловік через кохання підпалив чуже авто і сам ледь не згорів. Сталося це сьогодні опівночі в одному зі спальних районів міста. Горів Лексус, який його власник припаркував поблизу багатоповерхівки, де й живе. Ну, а на ранок побачив машину обгорілою. Під капотом усе вигоріло вщент. І це при тому, що рятувальники загасили полум'я за 10 хвилин. Як згодом з'ясувалося, займисту суміш у позашляховик кинув суперник власника Лексуса. Таким чином він хотів поквитатися з чоловіком за дівчину, але палій виявився не лише дуже ревнивим, але й украй незграбним. Тож сам добряче обгорів, і через опіки він не зміг далеко втекти від поліцейських. Ну, а далі знову все серйозно. Надзвичайники Миколаївщини вже кілька днів намагаються впоратися з екологічною проблемою. Майже 200 літрів нафтопродуктів невідомі злили просто в одну з річок на території області. Фахівці говорять про загрозу надзвичайної екологічної ситуації. До чого може призвести людське нехлюйство, бачили наші кореспонденти. Це один зі зливів каналізації в Миколаєві. Дві труби входять просто в річку Інгул. Місцеві рибалки випадково помітили, що з труб витікає незвично темна рідина. Фахівці здогад підтвердили – це нафтопродукти. Це, скоріше всього, відроблене масло, відроблена соляра, яка перемішана від грузових автомобілів. Тут не менше, ніж 200 літрів відроблення виліту. Тобто, якусь бочку хтось слив і в ливневку в колодязь і уїхав. Завдяки тому, що витік помітили вчасно, нафтова пляма не встигла поширитися на велику територію. Рятувальники працювали кілька днів, обстежили акваторію та берегову лінію. Були встановлені такі невеликі екзотичні дамби з підручних матеріалів, колеса, камиш, для того, щоб зупинити розпространення нафтопродуктів на більшу акваторію, тому що вихід ливневки осуществляється по двом каналам. Пляма виявилася хоч і невелика, але дуже щільна. Нейтралізувати її намагаються досі за допомогою спеціального препарату. Бактерії, які зберігаються в цьому торфі, взаємодіють з нафтопродуктами і перероблюють їх вже на екологічні чисті відходи. Екоінспекція взяла проби води в декількох місцях. Результати показали значне забруднення. Було встановлено, що розмір перевищення фонових концентрацій більше, ніж 1000 разів. Екологи кажуть, таке скидання забруднює не лише воду в річці. Загинути може не тільки риба, а й навіть птахи. Аби знайти лиходія, який вилив нафтопродукти просто у річку, екологи звернулися до поліції. Проте, як показує практика, встановити та покарати винних у таких ситуаціях важко. Марина Михайловська, Олексій Уманський, новини, телеканал «Інтер», Миколаїв.
Як прийти до справедливого перерозподілу соціальних благ, обговорювали сьогодні нардепи у Харкові. На виїзному засіданні Комітету соціальної політики вони, зокрема, визначили пріоритет підтримувати годувальників родин. Пропонували не стягувати податки з прожиткового мінімуму у 4251 гривню на кожного члена родини, щоб потім не повертати ці гроші у вигляді субсидій. Йшлося і про підтримку сімей, в яких є діти з інвалідністю. Для цього пропонують розширити систему денного догляду і запровадити для батьків таких дітей тимчасовий відпочинок. До 2024 року кількість дітей, що перебувають в інтернатах, має зменшитися вдвічі. А фінансуватимуть ці заклади територіальні громади. Говорили і про необхідність монетизації пільг. Ми настоюємо на тому, що мінімальний прожитковий рівень, мінімальна пенсія і мінімальна зарплата мають бути вирівняні. Для того, щоб кожна людина, в якої, якщо це пенсіонер, і в нього пенсія основний, а це найбільше наших пенсіонерів мають сам основний дохід для прожиття, то він не може бути меншим, ніж прожитковий реальний рівень. Почти на 30 тисяч сократили кількість субсидіантів, сім'ї субсидіантів в країні. Опозиційна платформа «За життя», ми дали алгоритм, як уменьшити тарифи і як сьогодні реструктуризувати борги, як дати упрощену автоматичну процедуру назначення субсидій. І далі у випуску прохання про допомогу. Допомогти врятувати єдиного сина, просять батьки 6-річного Леоніда Осипова. Хлопчик уже понад 2 роки бореться із тяжкою хворобою. Лікарям вдалося досягти ремісії, втім недуга знову повернулася. Тепер врятувати малого може лише операція. Батьки сподіваються, що дитину прийме на лікування клініка в Німеччині. Однак на це потрібна чимала сума. Усе почалося 2 роки тому. Перші симптоми – кров у сечі. Мама відразу повела маленького Леоніда до лікарів. Вони помітили, як сказали, сосудисті п'ятна. Я бачила ці п'ятна в мочовому пузирі, ну, як сосудиста сітка. От так от починалась, виходить, саркома. Спочатку медики думали, що це цистит. Утім, реальний діагноз виявився необлаганним – рабдоміосаркома сечового міхура. За кілька місяців Льоня уже взагалі не міг ходити у туалет. На МРТ показує тут шейка мочового пузиря, що опухоль охватує практично як підкови. Підкова видна, вона в дуже складному, недоступному місці. 14 курсів хіміотерапії, променева терапія, кілька хірургічних втручань. Таке лікування подарувало родині надію, проте ненадовго. Ми якби надіялися, що вона відступила, що ми нарешті справились. Лето ми провели вдома, і у нас все було як би хорошо. Вот. І на плановому КТ показало увеличення опухолі на 50%. В цій ситуації може йому допомогти тільки операція радикальна, яка заключається в видаленні сечового міхура і створення штучного сечового міхура. Таких дітей в Україні дуже мало. Трапляється така патологія одна-дві дитини в рік, а то може й не бути її. Ми звернулися до своїх колег з Німеччини. Надіємося, що він нас прийме і вдало прооперує. Наразі Леонід почувається трохи краще. Після хіміотерапії сили майже відновилися. Тож залюбки займається улюбленою справою – грається машинками. Остать, внимання, бам! Ходити до дитячого садочка хлопчик міг лише рік, тож тепер сумує без друзів і дуже хоче товаришувати з однолітками. А поки що знайомить нашу знімальну групу зі своїм найкращим другом – котом Поллі. Він іноді може ко мені заходити, просто залапати ноги. Він іноді, коли був маленький, він заходив мені сильно на подушку. За словами лікарів, у Леоніда є шанси повністю подолати рак. Але часу в родини обмаль. Летіти на лікування необхідно якнайшвидше. Ціна життя – понад 60 тисяч євро. Я дуже хочу, щоб мій дитинок жив повноцінне життя. Катерина Сривкова, Олег Невідомський, новини, телеканал Інтер. Подарувати Леонідові шанс на одужання може кожен. Необхідні реквізити зараз ви бачите на екрані, і також їх можна будь-якої миті знайти на нашому сайті подробності.ua у розділі «Ми допомагаємо», тобто «Ми з вами». Продовжуємо випуск. В Німеччині врятували гірників, Великобританію затопило, а Австралія палає у лісових пожежах. Про ці та інші події за кордоном далі у нашому огляді.
У Східній Німеччині на поверхню підняли 35 гірників, заблокованих у шахті через вибух. Аварія сталася на копальні в Тойсгенталі. Люди застрягли на 700-метровій глибині, двоє з них постраждали. Рятувальна операція триває кілька годин. Увесь цей час під землю закачували кисень. Причину інциденту з'ясовують. Рясні дощі затопили північ Англії. Добові опади в регіоні сягнули понад 100 міліметрів та підвищили воду в річках. У Шеффілді люди змушені були ночувати у торговельному центрі, оскільки не змогли вибратися з будівлі. У деяких містах рятувальники вивозили людей на човнах, а також евакуювали кількасот будинків. Через підтоплення закрили низку автошляхів, зупинено рух окремими залізничними лініями. У США 11 людей отруїлися хімікатами в ресторані. Один чоловік помер, решта у лікарні. Трагедія сталася у штаті Масачусетс. Увечері після прибирання у закладі мийним засобом на основі гідрохлориду натрію. Першим наслідки відчув прибиральник, саме він і помер. Серед постраждалих – двоє відвідувачів. Що призвело до трагедії, з'ясовують надзвичайні служби. П'ятеро загинули та понад 100 людей зазнали поранень унаслідок землетрусу на північному заході Ірану. Найбільше постраждала провінція Східний Азербайджан. Її сколихнув землетрус магнітудою майже 6. За попередніми даними, були зруйновані 3 невеликі селища. На ліквідацію наслідків стихії влада направила у регіон загони рятувальників. Сотні людей змушені покинути свої домівки в Австралії. У двох штатах вирує низка лісових пожеж, що впритул наблизилися до поселень. Попередження про негайну евакуацію отримали кількадесят селищ. За словами пожежників, нинішній сезон найгірший. І це тільки початок. На зеленому континенті саме весна, тож найспекотніші дні ще попереду. У Мексиці активізувався вулкан Попокатепетль. Вогняна гора тричі за останні 2 доби викидала розпечене каміння та лаву. Стовп диму над кратером сягає 2 кілометрів. Попокатепетль – друга за висотою вершина у Мексиці і належить до активних вулканів. Останні виверження фіксували в липні цього року. Із художника у майстри з виготовлення скрипок. Таку професійну трансформацію пройшов митець із Північної Македонії. Чоловік самотужки навчився виготовляти музичні інструменти. Ну а що з того вийшло, знає Ірина Іванова. Він навчався на художника і мріяв присвятити цій справі все життя. Жодних інших варіантів для себе македонець Святозар Богдановський не розглядав. Але прославив чоловіка не живопис, а майстерно вирізблені ним скрипки. Митець мусив змінити пензлика на різьбярський ніж, коли його 7-річний син захопився грою на скрипці. Я мав підтримувати здібності сина і надати йому змогу розвиватись в цьому напрямі. І найперша мова для цього – наявність інструмента. Купити його я не міг собі дозволити. Ось так, за браком коштів, чоловік самостійно опанував непросту справу скрипкового майстра. Минуло 3 десятиліття. Його син уже став професійним музикантом, а батько досі майструє скрипки та альти. Склени та ялини – одні оригінальні, інші – точні копії смичкових інструментів світових майстрів Страдіварі та Гвернері. Якось ця, на якій грає Єва Богоєвська. Голос цієї скрипки став переможним для дівчини на конкурсі в Італії. Уперше я вийшла на міжнародну сцену 2012-го як представниця своєї країни на музичному фестивалі в Сан-Ремо, де посіла перше місце. Самоук Богдановський за своє життя створив понад 700 інструментів. І пам'ятає всі до одного. Каже, у кожного своя душа. У кожній скрипці є щось особливе та унікальне. Двох однакових не буває, навіть якщо вони схожі на вигляд. Як і люди, які відрізняються одна від одної. Деякі з цих скрипок коштують десятки тисяч доларів. Завдяки своїм інструментам Святозар Богдановський здобув світову славу. Двічі отримував нагороди від престижного американського товариства скрипалів. Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. Рідкісне поповнення у перуанському зоопарку. Журналістам показали 36 жабенят надзвичайно вразливого виду водяної жаби з озера Тітікака. Це все потомство двох особин, конфіскованих у контрабандистів. Вважають, що залози цього виду рептилій виробляють речовину, яка є сильним афродизіаком. Тому їх виловлюють і продають на чорному ринку. Цей вид на межі зникнення з кількох причин. Йдеться не лише про забруднення озера. Люди просто виловлюють їх. А ще ці жаби часто стають здобиччю інших видів. Ну а в Колумбії домашня кішка врятувала немовля.
Камера спостереження зафільмувала, як тварина не пустила малюка на східці. Залишена без нагляду дитина вибралася з ліжка і повзла у бік крутого спуску, та кішка накинулася на хлопчика і скерувала його у протилежний бік. Користувачів мережі здивував, настільки усвідомлений вчинок тварини. У коментарях вони зазначили, що рятівниця заслуговує на повагу та довічне тунцеве меню. І це всі повідомлення випуску, але нагадаю, що рівно о 8:00 на вас чекатиме випуск «Подробиць тижня». Не пропустіть, а ми з вами побачимося вже в понеділок о 17:40 в цій студії. На все добре.